представники спортивних клубів та навіть військових структур. Цими вихідними у Хмельницькому відбувся відкритий чемпіонат області з рукопашного бою. На ювілейний 15-й турнір з'їхалася рекордна кількість учасників. Ми дуже раді, що до нас сьогодні приїхала чимала кількість спортсменів з великої кількості областей. Це 6 областей приймають участь у даних змаганнях. 326 спортсменів приїхало, 17 спортивних організацій. Цього року без новинок не обійшлося. Так, окрім рукопашників, представників спортивних клубів, на татамі боролися і військові структури. 10 місяців назад, як тільки пішов на службу, я почав займатися рукопашним боєм. До того я займався боротьбою вільною. Мені подобається єдиноборство. В общем, я люблю соревнуватися не в командному виді спорту, а один на один. А ось Євгеній Хотінь вже досвідчений рукопашник, сам юнак з Чернігівщини, а у Хмельницькому панує фах сторожа кордону. Прикордонник має володіти рукопашним боєм задля того, щоб затримувати порушників, там, як правильно надягнути спецзасоби, як правильно їх застосовувати. Нас цьому всьому навчають в академії. Нині юнак – багаторазовий чемпіон українських, європейських та світових турнірів. А почалося усе ще з дитинства, пригадує Євгеній. Тоді на рукопашний бій його практично за руку привів батько. На рукопашний бій мене віддав тато з мамою. Це ці от змагання, присвячені Дню виводу військ з Афганістану. У мене тато проходив службу в Афганістані в 1986-88 роках. А тому цей турнір для нього значно більше, аніж спортивна боротьба. Все тому, що чемпіонат, який, до слова, відбувся 15-й рік поспіль, проводять на честь воїнів-інтернаціоналістів. Ці змагання вже є традиційними, вони відбуваються саме в цей період. В лютому місяці до Дня виводу військ з Афганістану ми вшануємо пам'ять тих солдатів, які загинули в війні в Афганістані. Зараз, на жаль, також шануємо пам'ять тих, які загинули на сході України. Тому щорічно спортивну складову поєднують з патріотизмом, адже переконані, справжній боєць – це не лише бездоганна фізична підготовка, а й любов до рідної землі. У нас є майбутнє, у нас є діти, які прагнуть розвиватися, прагнуть досягати якихось звершень. І ми сподіваємося, що саме з цих діток, які сьогодні приймають участь у змаганнях, будуть майбутні самі кращі поліцейські в Хмельниччині і в цілому в Україні. Тетяна Кукуріка, Олександр Галянт, новини телеканал «Ексклюзив».